Наші вітання усім шанувальникам українського футболу. Ось так із цього загального плану вас вітає місто Дніпро. Саме тут, у місті Дніпро, розпочинається новий сезон у другій футбольній лізі. І у нашій зустрічі у першому турі чемпіонату України сезону 2017-2018 зустрічаються, ну я б навіть так сказав би, напевно, закляті друзі в лапках. А свого часу ще, коли виступали 2-3 роки тому в українській прем'єр-лізі команда Дніпро-Дніпропетровський і Металіст Харків, їхні битви були, як кажуть, не на життя, а на смерть. І ось зараз уже тепер новостворені команди СК Дніпро-1, склад цієї команди ви вже бачите на своїх екранах, і команда Металіст 19-25 в очній битві зустрічається у другій лізі. Обидві команди здобули новостворені професійний статус. Тиждень тому зіграли свої перші офіційні матчі в професійному статусі в Кубку України в першому попередньому раунді. І ось тепер в першому турі чемпіонату України в другій лізі зустрічається у очній битві на Дніпро-арені. У нас є кілька хвилин до початку цієї зустрічі. Ну, власне, стартові склади команд ви вже бачите на своїх екранах. Ми їх ще обов'язково продублюємо. Ну і от, будь ласка, познайомтеся із, знову ж таки, цим загальним планом стадіону Дніпро-Арена. Так, в наших трансляціях з'являється нова сучасна техніка. Це працює квадрокоптер у сьогоднішній трансляції. І ми будемо його, звісно, що задіювати у нашій трансляції. Ну, а от, власне, і сам стадіон. Поки що до початку зустрічі ще кілька хвилин. Команди через кілька хвилин вийдуть із підтрибунного приміщення. Це ж, дівчата, народний танок український перед початком цієї зустрічі демонструють для уболівальників, які зібралися на Дніпро-арені. Спортивний клуб «Дніпро-1». Так, ще буквально минулого сезону футбольний клуб «Дніпро-Дніпропетровськ», точніше вже «Дніпро-місто», виступав у прем'єр-лізі, але за борги команду було із прем'єр-ліги, навіть не до першої, а до другої ліги опущено. Є команда футбольний клуб «Дніпро», яка складена в основному із вихованців дитячо-юнацької футбольної школи Дніпра. Команда Ю-17, Ю-18, Ю-19. Вони виступають у другій лізі також. А є команда СК «Дніпро-1», спортивний клуб «Дніпро-1». Організатором, ініціатором створення цього клубу є народний депутат і почесний президент СК «Дніпро-1» Юрій Береза. Разом із Романом Зозулою, знатним футболістом Дніпра, він вирішив створити цей клуб. Ну, власне, цю історію ви добре знаєте. І от якраз свій тепер уже другий матч у професійному статусі команда СК «Дніпро-1» після перемоги над Буковиною Чернівецькою з рахунком 5-0 буде грати от якраз саме проти команди «Металіст» 19-25. Команда Олександра Прозетка, яка також свій поєдинок перший у професійному статусі грала тиждень тому, 9 липня, у Харкові на стадіоні «Сонячний». Трансляцію того поєдинку на нашому каналі в Ютубі ви добре, я думаю, пам'ятаєте. І грали з тернопільською «Нивою». Зіграли в нічию, а по пенальті поступилися і вже в першому попередньому раунді Кубка України вилетіли. Натомість СК «Дніпро-1» продовжує свої виступи. Команда пройшла до наступного раунду. Наступний суперник вже відомий – це команда ПФК «Суми». І ті матчі будуть відбуватися аж наприкінці липня вже. Ну а зараз у нас очна наша битва. Поєдинок цих двох команд. Тренером СК «Дніпро-1» є Дмитро Михайленко, який ще минулого сезону очолював футбольний клуб «Дніпро». Багато футболістів є з тих, які добряче так скуштували на смак українську прем'єр-лігу. І цих гравців, я думаю, ви добре знаєте. Давайте якраз саме до стартових складів ми зараз і перейдемо, поки команди ще не вийшли на футбольне поле. Розпочнемо якраз саме з команди СК «Дніпро-1». У воротах буде стояти Валерій Юрчук, номер 33. Четвертий далі – капітан команди і всім добре відомий Сергій Кравченко. Так, Сергій Кравченко не пішов із Дніпра, як сам він сказав, у нього були пропозиції навіть пограти за кордоном, але то були не ті пропозиції, які б його влаштовували. Він залишився у Дніпрі і грає отака саме за СК «Дніпро-1».
Восьмий номер – ще один відомий футболіст – Володимир Польовий, вихованець запорізького футболу, який багато часу пограв в українській прем'єр-лізі і у Дніпрі також, зокрема, відбув останні роки. Польовий залишився у Дніпрі. Під восьмим номером – це віце-капітан команди, він сьогодні у стартовому складі. Десятий номер – Юрій Бровченко. 15-й – Сергій Логінов. Ну, власне, от і Бровченко, і Логінов так само, ці обидва футболісти пограли на найвищому рівні, українському найвищому дивізіоні. 18-й – Олександр Сніжко, Ігор Когот – номер 25-й, Олег Кожушко – номер 87-й, Максим Лапирьонок – 71-й, Владислав Войцеховський – 7-й, Олександр Біляєв – 99-й. Ну, в принципі, якщо говорити про стартовий склад на цей матч, який виставив Дмитро Михайленко, то все ж таки більшість, ну, фактично, якщо не всі гравці, вони є вихованцями якраз саме дніпропетровського футболу. І от якраз із цією сумішю досвіду і молодості. Сьогодні буде виступати на футбольному полі на домашній арені команда СК «Дніпро-1». Склад металіста 1925 трохи згодом, зараз же гімн України. Швиденько назву склад команди «Металіст-1925». Отож, у воротах сьогодні Олександр Призетко поставив Владислава Федака. У нього номер 23-й. Під шостим номером гратиме Філіп Хамільтон Ролінгс. Так, це гравець, який вже взимку прийшов до команди «Металіст-1925», але тренувався з «Металіст Юніор», відновлювався після травми. В кубковому матчі з Нивою він не грав. І от сьогодні він дебютує у складі головної основної команди «Металіст-1925». Шостий номер у Філіпа Хамільтона Ролінгса. Восьмий – Владислав Краєв. Дев'ятий – Сергій Давидов. Двадцятий – Сергій Романов. Володимир Черніков – номер 21-й. 32-й – Андрій Ралюченко. 34-й – Юрій Буличів. 39-й – Андрій Маслов. Владислав Ємельянов – номер 45-й. 79-й – Дмитро Нерубенко. Ось таких бійців на цей поєдинок поставив Олександр Призетко. Є втрати, зокрема, травмувався Ігор Чередніченко. І вибув він десь так приблизно на місяць. Також розтягнення м'язу зазнав Олег Синиця. І сьогодні його у стартовому складі немає. На фланзі він буде все ж таки відсутній. Ну, власне, по тактичній побудові ми вже під час зустрічі розберемося. Ну і скажу, що от якраз прямо зараз до мене приєднався мій колега Дніпровський. І сьогодні ми будемо разом коментувати цей поєдинок. Ну що ж, доброго дня. Я вітаю свого колегу із Харкова. Я думаю, ми переконані станемо свідками цікавої боротьби, як у колишні часи, коли було таке непримириме дербі Харкова проти Дніпра. І хоча пройшло всього небагато часу, в останні команди зустрічалися в сезоні в чемпіонаті 2015-16 років. Тоді Дніпро був сильнішим в обох матчах. Він був 2-1, здолав слобожанців на їхньому полі, і 5-0 був сильнішим тут. Зрештою, з того складу Дніпра залишилося всього лише, якщо не зраджує пам'ять, Сергій Кравченко і Володимир Польовий, і вони також сьогодні у складі. Ну, до речі, як і в минулому матчі, місце на останньому рубежі Дмитро Михайленко довірив Валерію Юрчуку.
Під четвертим номером грає Сергій Кравченко, восьмий номер Володимир Польовий, десятий Юрій Бровченко, 15-й Сергій Логінов, 18-й Олександр Сніжко, 25-й Ігор Когут, 87-й Олег Кожушко, 71-й Максим Лопарьонок, 7-й Владислав Войцеховський і 99-й Олександр Беляєв, головний тренер команди Дмитро Михайленко. Якщо говорити стисло, то у порівнянні з попереднім матчем, тут, коли Дніпро здолав Буковину у поєдинку першого попереднього етапу з рахунком 5-0, наставник господарів вдався до трьох перестанов, вірніше замін. Сьогодні немає у складі Тимофія Сухара, який грав на місці правого захисника, також немає Каміля Хучбарова, який грав флангового хаубека, і немає нападаючого Владислава Супряги. До речі, дніпровці знову сьогодні грають у два форварди, і попереду це будуть Владислав Войцеховський і Олег Кожушко. До речі, Анатолій, я зверну увагу, сьогодні достатньо велика кількість вболівальників прийшла на Дніпро-арену. На матчі кубковому вболівальників було не так, то й багато. Сьогодні навіть більше на поєдинку із метристом 19-25. Ну, ми у перерві ми дізнаємося точно цифру. Якщо дивитися так на перший погляд, то на минулому матчі було майже 2000, 1920 глядачів. Ну, я бачу напроти нас сектор 15-16, значно більше вболівальників там розташувалося. Ну і скажу до цього, що паралельно з нашим поєдинком в Одесі футбольний клуб «Дніпро» проводить також свою дебютну зустріч проти команди «Реал Фарма». Ну, ви вже зрозуміли, сьогодні команда «Металіст 1925» грає в незвичній для себе формі. Це в новому комплекті, третій запасний варіант. Біла форма, ось саме такі кольори, оскільки господарі обрали темно-сині кольори. І тому така сама команда «СК Дніпро-1» сьогодні грає у формі, яка чимось трошки нагадує нинішню, сучасну і нову форму команди «Металіст 1925». А насправді ніхто б не міг подумати, що ще буквально рік-два тому ці команди будуть грати вже нову створені, будуть грати у другій лізі, і друга ліга буде вже певний ажіотаж збирати на футбольному стадіоні, і, можливо, навіть більше вболівальників будуть цікавити, аніж прем'єр-ліга і перша. Ну, на сьогоднішній день, я не знаю, це ні для кого не секрет, і річ у тім, що на сьогоднішній день, наскільки йде вирівнювання команд, що важко віддати комусь, знаєте, так, ну, звісно, за виключенням, можливо, неможливо, а точно за виключенням Донецького Шахтаря, Київського Динамо, ну, і, можливо, десь Луганської Зорі і Олександрії, всі інші команди десь першої ліги і ось у другій лізі явні фаворити – це і «Металіст 1925», і «Дніпровський Дніпро». Це дві команди, які будуть реально претендувати на вихід, на підвищення у класі у наступному сезоні. Для цього у команд все є, інфраструктура відповідна і головне, що виконавці відповідного рівня. Ну, вже можна сказати, що у «Металіста 1925» сьогодні за відсутності травмованого Олега Синиці діє на фланзі Черніков. Причому він діє не справа, де він полюбляє більше грати, а зліва поки що розташувався. А на позиції правого півзахисника на звичній для себе вийшов Дмитро Нерубенко. У центрі поля ось це тріо: Кулак, Краєв, плеймейкер, Романов і Ралюченко, два опорні, Давидов на вістрі, а Маслов діє сьогодні із Хамільтоном Ролінсом у центрі захисту, Булочів і Ємельянов на флангах захисту. Ось так грає команда «Прозетка» по стартових принаймні хвилинах, які ми бачимо. Штрафний розіграли з лівого флангу. Якось, чесно кажучи, незвично спостерігати поки що за командою «Металіст 1925» у цих кольорах, у білій формі. Да. Перша, до речі, команда грає в такій формі. Звичайно, що було Дніпро бачити у цих кольорах. Ну, що стосується Дніпра, то, як я вже говорив, Дмитро Михайленко вдався до двох перестанов. Ви знаєте, кидалося у вічі у попередній зустрічі тут проти Чернівецької Буковини, коли в другому таймі на поле вийшли Сергій Кравченко і Олег Кожушко, то зразу господарі стали діяти агресивніше, і навіть неозброєним оком було помітно, особливо це стосується Сергія Кравченка, що дійсно на поле вийшов гравець, за плечима якого вже великий досвід виступів, і він зміг налагодити гру у центрі поля своєї команди. І сьогодні він також з капітанською пов'язкою, також на звичному для себе місці опорного півзахисника, тоді як роль правого оборонці сьогодні досить незвично відведена Юрію Бровченку. У попередньому матчі він діяв на фланзі середньої лінії. Ну і в центрі поля поруч з Сергієм Кравченком під 25-м номером грає
Ігор Когут, у якого також за плечима вже невеличкий, а є досвід виступів на найвищому рівні. Нагадаємо, що він був серед головних виконавців у минулому сезоні. Бровченко відпасовує назад на Юрчука. Ну і попереду Дмитро Михайленко також вдався до перестанови. У минулому матчі з перших хвилин, зі стартових хвилин на поле вийшов Владислав Супряга. Грав, а сьогодні він довірив місце з перших хвилин Олегу Кожушку, автору одного із п'яти забитих м'ячів у ворота Чернівецької Буковини, і у нас перший кутовий. Так, виходить м'яч, якраз по правому флангу була атака і розвиток команди СК Дніпро-1, але від Хемільтона Ролінса вийшов м'яч за межі поля, тому кутовий зараз буде виконувати Юрій Бровченко. Ну, тут я бачу, що до Бровченка Сніжко підійшов. Вони розіграли все ж таки. Сніжко на правому фланзі віддає знову на Бровченка. Бровченко у центр до штрафного майданчика на Кравченка. Ну, Кравченко під удар. Це удар здалеку, але Хемільтон Ролінс підставляє ногу і вибиває подалі від свого штрафного майданчика. А втім, не вдається зі своєї половини поля вийти харків'янам. Не вдалося перейти і центральну лінію. Перехоплення знову відбувається у дніпровців. Ще один простір. Кутовий ще один буде. Два кутових. Така агресія з боку господарів. Ну і допоки готується виконувати подачу з кутового, декілька слів про арбітрів сьогоднішнього матча. Євген Цибулько із Черкас, арбітр в полі. На лінії йому допомагають Кирило Хіміченко з Києва та Олександр Беркут із Сімферополя. Четвертий резервний рефері Людмила Тельбух і спостерігач арбітражу Федерації футболу України Олександр Кревський із Київської області. Когута. І знову на підбирання дніпряни. Когута не вдався удар, він першим опинився на добиванні. І ось Бровченко в такому жорстокому стику пішов. З Черніковим. Ну, тут арбітр одразу підбігає Черніково, говорить, що ще щось таке подібне ще буде на фланзі, а то вже далі буде не усне попередження, а буде попередження і жовтою карткою. Зупинка в нас у грі. Ну, я так помітив, що, в принципі, обидві команди, от навіть по тій грі з Буковиною, команди СК Дніпро-1 і по матчах Металіста 19-25, обидві команди намагаються при перехопленні із оборони виходити коротким пасом. І такий короткий середній пас обидві команди грають. Тому сьогодні протистояння двох команд, які дещо от в цьому плані трошки в схожому стилі навіть грають. Так, ну поки що зі стартових хвилин, які належать господарям, спортивний клуб Дніпро-1 намагається, вірніше, робить спроби, і це йому поки що вдається захопити ігрову і територіальну перевагу. І зараз він діє першим номером. Логінов з м'ячем, дивиться, кому видавати. Ліворуч туди на Володимира Польового, який назвичений для себе позиції лівого оборонця, а попереду нього грає сьогодні лівий хавбек Сніжко. Ну, до речі, Кравченко з м'ячем віддав на правий фланг. Кравченко у матчі з Буковиною вийшов на заміну. Він після травми відновлювався. Судячи з того, що сьогодні Михайленко поставив в основі, вже відновився Кравченко. Так, у нього було там свого часу Когут з м'ячем, дивиться, кому віддати. І праворуч сюди на Бровченка повертає м'яч. І Бровченко перекладає шкіряного з ноги на ногу. І перехоплення відбувається у харків'ян. Це Ємельянов віддає по флангу, тут проти Давидова, ну, не дали йому в межах права, але відібрали м'яч дніпряни. Ну, поки що по цих стартових вже скільки? 9 хвилин команди майже зіграли. Помітно, що дійсно захопили на правах господарів перевагу господарі. Вони мають територіальну ігрову перевагу, більше контроль м'яча і свої позиційні атаки будують. І більше ми їх бачимо на половині поля якраз саме суперника. Це по стартових хвилинах. Так, так, так. Ну, я бачу, із перестанов у Дніпрі відразу Біляєв розташувався у центрі поля. Сніжко, Когут і Сергій Кравченко. Важко комусь, вони міняються місцями і лежить хтось у нас на газоні. Юрчук виходить з воріт жорстко, в такому жорсткому єдиноборстві. І гравець в районі 11-метрової позначки з харків'ян, хтось зазнав травми. І тут обабіч центрального кола комусь будуть надавати допомогу із дніпровців. Ну, жорстка така була боротьба у повітрі голкіпера дніпровців Юрчука. І ми не бачимо, хто там. Ну, все, піднімається гравець харківського Металіста. Здається, все нічого. І надають допомогу Сергію Логінову, мені здається. Так, він тримається за голову і
Арбітер прохає залишити поки що межі поля. До речі, арбітер сьогодні 28 років. Зовсім, можна сказати, так юний арбітер сьогодні. Навіть є такі футболісти, які за віком, ровесник, ну, за віком старші. Той же польовий, той же Кравченко, до речі. А ось це, до речі, підтримка вже серйозна. Дніпро, Дніпро, скандують оболівальники. До речі, сьогодні немає ультрас харківських, оскільки, ну, все-таки є заборона у зв'язку з тим фіналом з агробізнесом у чемпіонаті серед аматорів. І саме така з ультрас немає дозволу на три гостьові поєдинки, ну, власне, і на домашні також. На 6 матчів загалом у чемпіонаті у другій лізі. Все-таки я бачу по діагоналі у куті, там представники фан-руху якогось є, слобожанці, слобожани. Я бачу, нам оператори поки що не показують, але в секторі, незвичному секторі, не там, де завжди розташовується ультрас гостей, а на протилежному кінці південної трибуни. Десь так невелика група прихильників, які підтримують саме металіст. А ось зараз непогано було. Хамільтон Ролінс видавав на Краєва. Краєв в один дотик намагався технічно віддати перед штрафним майданчиком у центр на Давидова, але перехопили дніпряни. І є можливість зараз вони знову свою атаку розвинути. Мішко з м'ячем ліворуч на Кожушка. Кожушка сам з м'ячем. Дивиться, кому віддати. Сюди праворуч на Бровченка. Бровченко з м'ячем. І передача вперед в районі центрової позначки, відбиваються гості, але знову Біляєв з м'ячем грає вперед на Сніжка і втрачає Сніжко м'яч, і вже намагаються харків'яни організувати стрімку контратаку, і ось такий пас вперед, ну, скажімо так, не те, що в нікуди, але Логінов центральної оборони з Дніпра був першим на м'ячі. От ще одна передача, але офсайд. Ну, Анатолій, я б хотів би сказати, що, напевно, все-таки тут цей пас був від своєї центральної зони, фактично від штрафного майданчика, довгим вперед на Давидова, розрахунок через те, що одразу на чужій половині поля дніпряни перекрили усі вільні зони, і в короткий в середній пас ніяк не пройдеш. Тому, ну, от поки що ми бачимо ось саме цей натиск, те, що намагаються одразу ж перекривати усі вільні зони і не давати простору для розвитку своїх атак металісту 19-25 дніпряни, і це поки що їм вдається за ці 12 зіграні хвилин. Так, порушення правил знову у нас на тому ж місці. І знову Логінов там опиняється на газоні, але все так підіймається. Сергій Кравченко повертає йому м'яч, Логінов з м'ячем. Можна якось з'ясувати, з чим пов'язана там зміна голкіпера в команді «Металіста», адже в попередньому матчі ворота захищав значно Максим Тельнов, так. Значно досвідченіший. Зараз давайте подивимося ми за цією атакою після вкидання за бокової лінії з лівого флангу для харків'ян. Може бути розвиток. Ємельянов, Романов. До штрафного віддає, але тут прямо якраз саме от до рук голкіпера. Справа в тому, що Максим Тельнов, він взимку прийшов у «Металіст» 19-25 із команди «Квадро». Він там був голкіпером. «Квадро» – це команда, яка в чемпіонаті серед аматорів виступала. Первомайська, якщо не зраджує пам'ять, да? Первомайське місто. Так, Первомайське. І от взимку він прийшов. Але він був травмований і так жодного матчу і не зіграв навесні. І, ну, так раз вирішив його на кубковий поєдинок із Тернопільською Нивою призетко поставити. Але у матчі з Тернопільською Нивою не зовсім впевнено виступив Тельнов у своєму дебютному поєдинку за харків'ян. І тому, можливо, якраз через цю невпевнену зовсім гру він вирішив знову довірити місце Владиславу Федаку, який в чемпіонаті серед аматорів був стабільно першим номером. Зрозуміло. Знову в центральному колі Сергій Кравченко, дивиться, кому віддати, грає ліворуч на Логінова. Логінов далі на Володимира Польового. Володимир Польовий в попередній зустрічі з Буковиною виводив команду з капітанською пов'язкою. Ну, ось така легка перепасовка в центрі поля. Лоперіонок і вперед грає, і в дотик Кожушка зіграв на Бровченка, але у Бровченка так доволі жорстко м'яч практично зняли з ноги оборонці «Металіста». Вкинули за боковою лінією знову дніпряни. Польовий з м'ячем. Знову дивиться, кому віддати. Повертає на Лоперіонка. Поперек поля грає. М'яко вперед на Войцеховського. Войцеховський відігрує на Олександра Біляєва. Також хлопчина 2000 року народження. Це вже його другий поєдинок
який він проводить. Ну, він в минулому сезоні декілька матчів провів за молодіжний склад U21, до цього він грав і в чемпіонаті області. Ну, талановитий хлопчисько, дай Бог, щоб в нього все склалося добре. Лапирьонок з м'ячем повертає на Логінова м'яч. Ну, поки що без просування вперед господарі, хоча і контролюють, тримають м'яч. Логінов дивиться, кому віддати, повертає назад на Сергія Кравченка. Кравченко знову поперек поля на Лопирьонка. І Лопирьонок ось так вперед туди на Кожушка. І не зрозумів задумку Кожушка. Бровченко просто не пішов на його пас за спину оборонцю харків'ян. Не випускає Ємельянов. І навіть по флангу зумів віддати передачу він на Чернікова. А от заробляє Черніков. Ну, принаймні, без загострень. Те, що от 15 команд, хвилин команди зіграли. І так відчутно поки що в плані ведення гри і територіальної переваги і контролю м'яча саме на користь команди СК Дніпро-1. Але поки що без небезпечних моментів. Жодного небезпечного моменту фактично у нас ще не було. І у воротах ми Владислава Федака у грі ще поки що не бачили. Так, ну це незважаючи на те, що таку, якщо оцінювати чомусь перевагу, то господарі на цю 17-ту хвилину спромоглися подати два кутових удари. А те, що ти говориш, дійсно, ударів площину воріт ми так ще і не бачили. Сніжко віддає на Біляєва. Біляєв дивиться, кому віддати. І сюди центр, центральне коло на Лопирьонка. Лопирьонок знову в роздумах, кому віддавати. М'яко стелить на Когута. Когут знову в подібній манері, як до цього робив це Кожушко, але знову вкотре не відгукнувся на цей пас Бровченко. Ну, Бровченко прийшов у літнє міжсезоння до Дніпра свого часу. Він за часів Коноплянки, Льопи також грав разом з ними у молодіжному складі Дніпра. Потім футбольна доля його кидала по інших різних командах, хоча він є саме і вихованцем Дмитра Михайленка, під його рудою він встиг пограти за молодіжний склад Дніпра. І ось знову через роки повернувся до команди, де колись свого часу розпочинав. Хороший пас зі своєї половини поля, але тут поки що надійно грають захисники, зокрема наддосвідчений 39-річний Маслов. По флангу Ємельянов, ну поки що не працюють фланги у харків'ян, зазвичай достатньо активно діють, зокрема на лівому фланзі той же Ємельянов. Синиці сьогодні немає, але Черніков. Ну от дебютанти і новачки метриста 19-25, які прийшли у клуб, Черніков у півзахисті діє, є на правому фланзі захисту сьогодні Юрій Буличев. Я говорив про те, що травмувався Ігор Чередніченко, а є ще один новачок, але сьогодні він навіть не заявлений. Тренерський штаб вирішив уже на матч другого туру готувати його на поєдинок у Горностаєвці із Миром. Я маю на увазі Олександра Жданова, так? Так, Олександра Жданова, 30-річного, ще одного центрального досвідченого захисника. От якраз би він за відсутності Ігоря Чередніченка, який сьогодні травмований, Жданов би, напевно, допоміг. Але небезпечно зараз може бути простріл, але захисники виправляють цей епізод на свою користь, з воротарського майданчика вибивають на фланг. Ну, тисне команда Дніпро-1, що говорити. От зараз могло бути дійсно вже по-справжньому небезпечно після прострілу з правого флангу. Да, затисли Бабіч власних володінь, власної карної зони гостей. І суддя показує, що потрібно продовжувати поєдинок, хоча так і втрачає на рівному місці. Буличев помилився, але виправляє він помилку. Зараз якраз вибиває нарешті Буличев по флангу. І знову небезпека. І знову для команди 19-25 небезпека. Ну, і тут такий, мені здається, що і Войцеховський не очікував такого подарунка від суперника. І коли він опинився у карній зоні з м'ячем, то якась така секундна якась його розгубленість дала змогу виправити свою попередню помилку оборонцю і ліквідувати загрозу, хоча момент був доволі-доволі таки небезпечний, який створив сам оборонець харків'ян. Ну так, можливо, якраз і не очікував нападник, що буде в цій простій ситуації така помилка від Буличева. От зараз Буличев кинув за бокової лінії, далі по флангу передача, але поки що не йдуть ні паси, ні розіграші своїх позиційних атак. Втрати м'яча відбуваються в основному на половині поля на своїй. Ну от можливо зараз Ролінс віддав у центр Ралюченко на правий фланг.
Булочів довгим діагональним пасом переводить на протилежний фланг, але тут до Чернікова м'яч не доходить. Головою Бровченко зіграв. І знову у центральній зоні з м'ячем Дніпряни. Когут в центральному колі пасує праворуч на Бровченка. Бровченко дивиться, кому віддати. І знову коротко на Сергія Кравченка. Дмитро Михайленко намагається щось голосом підказати своїм підопічним. Навряд чи вони його чують, а ми бачимо лаву запасних дніпровців. До речі, декілька слів про тих, хто ж може вийти на заміну у ході цього поєдинку у господарів. Це 91-й номер голкіпер Ігор Варцаба, Олександр Сафронов, 3-й номер, 44-й номер Тимофій Сухар, 19-й номер Ярослав Поплавка, 17-й номер Каміль Худжбаров, 45-й номер Юрій Захарків і 89-й номер форвард Владислав Супряга. І знову через правий фланг. Ну, подивіться, з центральної зони зміщується на фланг зараз знову Хамільтон Ролінс. Паназі він трошки тут отримує від Олега Кожушка. Арбітер зупиняє зустріч. Ну, раз, Анатолій, ти вже назвав запасних Дніпра-1, то скажу, що в запасі у металіста 19-25, ну, власне, всі ті, хто був заявлений на чемпіонат серед аматорів, це Максим Тальнов, воротар і польові гравці Михайло Стороженко, Ярослав Дегтяренко, Влад Сидоренко, Олександр Пивоваров, Олександр Процевський і Денис Котренко, нападник, який у попередньому чемпіонаті серед аматорів був найкращим бомбардиром команди «Металіст 19-25». Він 15 м'ячів забив, ну, щоправда, 10 із них за квадро і 5 уже за команду «Металіст 19-25», але тим не менш він сьогодні в запасі. До речі, так само, як і у матчі з Тернопільською Нивою. Він в запасі був, лише вийшов потім у другому таймі. І от сьогодні знову, попри те, що на фланзі є втрата у особі Олега Синиці, вирішив все-таки от Чернікова новачка Нерубенка поставити основу, а Давидова, який може на фланзі півзахисту зіграти, поставив саме на вістрі атаки, а не Дениса Скотаренко. Ось так на цей матч вирішив із СК Дніпром-1 грати Олександр Прозетко. Харків'яни в атаці. Кожушко намагався переграти центрального оборонця металіста, не вдалося, і вже Лопарьонок, не ризикуючи, головою вибиває м'яч в аут. Так, я сказав харків'яни. Дніпряни, звісно, були в атаці, але аут зараз буде для харків'ян уже. Ну, от якраз уболівальники, які у своїх секторах сидять. І, до речі, вони дійсно, ну, навіть зараз помітно, поступово дійсно підтягуються і вболівальників. Ну, ми дізнаємося, скільки саме їх буде вже в другому таймі, точна кількість, але пристойна кількість вболівальників, як для матчу другої ліги. Да, десь так, на останні поєдинки десь так ходили і в прем'єр-лізі навіть, ну що говорити, якщо навіть на матчі за участі Шахтаря Київського Динамо приходило у середньому десь 5 тисяч уболівальників, це за гарної погоди. Ну от, центральна трибуна, ну я думаю, що десь близько 3 тисяч, як так візуально, якщо говорити, то десь близько 3 тисяч уболівальників є. Кожушко грає ліворуч на Володимира Польового. Польовий робить передачу в район демонстрової позначки. Когут з м'ячем. Бровченко. Бровченко знову дивиться, кому віддати. На Кравченка. Кравченко на Лопарьонка. Бровченко. Ну, принаймні, зараз уже хоча б потрошку, але починає зі своєї половини поля намагатися витискати СК Дніпро-1 металіст 19-25. Але бачимо, що дуже тяжко зараз гостям. Якось так, ну, можливо, десь вони дійсно впевнені втратили, адже фінальний матч чемпіонату серед аматорів, 0-5 фінальний, 0-4 недограний матч, поступилися агробізнесу, а потім ось так класно розпочали, перегравали повністю, особливо в першому таймі, свого суперника Ниву Тернополя, але зрештою в підсумку зіграли в нічию і по пенальті вилетіли. Тому ось ця, можливо, впевненість у команди Олександра Прозетка зараз зникла. Ще один навіс небезпечний був. Першим на підбиранні Володимир Польовий грає на Сергія Кравченка. І простріл не дотягнувся до м'яча. Хватається за голову Олег Кожушко. Можливо, не очікував, що пройде цей простріл з лівого флангу. Відверто забракло йому всього нічого, щоб підставити ногу. Ну що ж, поки що у нас зіграно, йде 25-та хвилина. Поки що Дніпро все міцніше і міцніше прибирає до себе ініціативу і все ближче і ближче вдається до таких уже справжніх загострень. Поки що
Металіст змушений більше думати про оборону і захист власних воріт. І в рідкі моменти він перетинає середню лінію поля. Кравченко з м'ячем дивиться, кому віддати. І ось пас вперед на Олександра Біляєва. Біляєв наступив на сферу і вже нині порушує правила. Так, тут підніжка була, підчепили Краєва. От він також навесні був певний час травмований, не грав у основі. От зараз знову, як бачимо, Олександр Прозетко цьому молодому талановитому півзахиснику довіряє місце у основі. Розіграли цей штрафний харків'яна, але здавалося, вже втратили м'яч, знову на своїй половині поля, знову відібрали на правому фланзі поки що. Тут от віддає нарешті передачу у центральну зону на Давидова. Логінов порушив правила обабіч центральної лінії поля. Суддя призначив штрафний удар. Ну і поки готується до виконання цього стандарту харків'яни, скажу, що спонсор сьогоднішньої трансляції – колективний учасник клубу вболівальників «Металіста» 1925 – броварня «Голдфіш». Кращі сорти в крафтовому виконанні – броварня «Голдфіш». Якість, традиції, рецептура. Що ж, ми дякуємо людям, які допомагають прихильникам футболу України спостерігати за поєдинками вже не тільки команд прем'єр-ліги і першої ліги, але й навіть другого дивізіону. З м'ячем Кожушко, ну, заборився вже Логінов. Намагався обіграти Хамільтона Ролінса, вийшов вже нібито собі зону, знайшов для удару, але блокував той удар Маслов, але не вдається так і вийти зі своєї половини поля знову. Вицеховський. Ну, фіксує взяття воріт арбітер. Нема там положення поза грою під час передачі. І на 27-й хвилині команда СК Дніпро 1 відкриває рахунок у зустрічі. Олег Кожушко став автором забитого м'яча. Практично перша така серйозна атака. І знову пройшла вона правим флангом. Цього разу переграв Вицеховський, переграв свого опонента, і Кожушку залишалося лише з відстані метра підставити ногу, щоб шкіряний влетів у ворота. Ну, вдалося від Хамільтона Ролінса все ж таки втекти зараз Вайцеховському, так достатньо технічно. От зараз ми ще раз бачимо на повторі цю ігрову ситуацію. Нема ніякого абсолютно тут положення поза грою. І якраз по центру, поміж двох захисників, Маслова і Юрія Булочева, протиснувся по центру Олег Кожушко і забиває на 27-й хвилині, відкриваючи рахунок у цьому матчі. 1-0. СК Дніпро 1 виходить уперед у зустрічі з командою «Металіст» 1925. Тяжко від першої хвилини, як бачимо зараз харків'янам. Ну, фактично вони змушені на цей момент, на цю хвилину поки що діяти від оборони на контратаках. Ну і фактично ми ще небезпечних моментів біля воріт Валерія Юрчука так і не бачили. Дуже взагалі мало часу за ці зіграні. Ну, майже 30 хвилин зустрічі, навіть поки що свою половину поля переходять харків'яни. Кравченко, хороший пас, видає знову на Бровченка на правий фланг. Тут одразу ж опускається Черніков, але Бровченко зробив все-таки передачу. М'яч перелетів через увесь штрафний майданчик, вийшов за межі поля. Ну і арбітр показує, що буде вкидання із-за бокової лінії для господарів. Кравченко отримує м'яч, грає у центральне коло на Лопарьонка. Лопарьонок вперед, Кожушко знову в дотик на Когута. З м'ячем Біляєв дає м'який пас на Кожушка. Кожушко на Бровченка. Бровченко в центр на Сергія Кравченка. Польовий піднімає руку. Офсайд. Фіксує рефері, асистент підіймає прапорець, положення по герою, він все ж таки фіксує на лівому фланзі у команди СК Дніпро-1. От якраз ми бачимо асистента, який підняв прапорець. Сьогодні першим асистентом працює Кирило Хіміченко із Києва.
Ну, поки що, принаймні, за ці зіграні вже майже 30 хвилин. Дійсно, насправді, ну, принаймні, по грі, яку ми бачимо, і по моментах, яких немає поки що у харків'ян, поки що для них без шансів. Да. Ну, практично те, що ми з тобою говорили, практично перший удар в площину воріт, він виявився результативним у господарів. До цього було декілька таких небезпечних прострілів, виконали декілька кутових дніпровці, але не більше. Щось схоже на таке серйозне загострення, а ми не бачили лише на 27-й хвилині. Войцеховському вдалося виконати простріл від правої лицевої лінії, і вже там Кожушко залишалося лише підставити ногу, щоб Шкіряний затріпотів усі. Це ось так ось мужньо кинувся. А от, до речі, момент, де положення поза грою, то й не було. От на повторі ми чітко бачимо, що в момент пасу положення поза грою на лівому фланзі не було. Ну, я думаю, сьогодні делегат арбітражу Федерації футболу України Олександр Кревський з Київської області дасть належну оцінку не тільки цьому епізоду, але й іншим, які матимуть місце у цій зустрічі. М'яч стає надбанням голкіпера гостей, дивиться на кого зіграти. Сильно б'є вперед у розрахунку на те, що його команда на підбиранні зіграє краще. Кравченко з м'ячем, так відразу двоє його атакували. Він встиг таки зіграти на свого голкіпера, на Юрчука. І Логінов з м'ячем не поспішає, грає сюди на Лоперіонка. Лоперіонок на Олександра Біляєва. Біляєв повертає м'яч своєму партнеру. Бровченко біля правої бровки, вибачте за таку тавтологію. І ось міг би пройти непоганий пас від Ігоря Когута, але вчасно халбеки заблокували цей перспективний пас. Кожушко з м'ячем. Все-таки виконав цю передачу. Голкіпер, не ризикуючи так кулаком, вибив м'яч далеко за межі карної зони. Кравченко з м'ячем, Сніжко ліворуч на Олександра Біляєва. Біляєв на польового, польовий Кравченко з м'ячем. Ну, не поспішають господарі, поки що дорожать так м'ячем, і Когут у боротьбі з опонентом повертає на Лоперіонка, і Лоперіонок знову таки на Когута і тут. А от і перехоплення фіксує все-таки арбітр порушення правил. Ну, він показує жовту картку, але зупинив зустріч. Штрафний, то він призначив на користь команди Метрис 19-25, але на половині поля суперника то залишалася білі з м'ячем. Міг би арбітр той не свистіти, напевно. Це те, що ми говоримо про те, що так ось з м'ячем був, да. Це, як кажуть, відкладений фол можна було давати згодом, тому що м'яч був у харків'ян, але суддя вирішив так, як він вирішив. Лоперіонок, не ризикуючи, вибиває м'яч далеко на трибуни. Відбулося вкидання. Ємельянов. Ну от, нарешті, на вісну передачу робить. Головою удар по воротах, нарешті. Ну, хоча б, принаймні, щось таке в напрямку воріт зараз. Да, будемо рахувати, це перший удар площину воріт металіста у сьогоднішньому матчі. Сталося це аж на 34-й хвилині. Ну, особих якихось складнощів цей політ м'яча для голкіпера Дніпра 1 Юрчука не носив. І знову так не поспішаючи Логінов довго передача вперед на Олега Кожушко. Кожушко проти Хамільтона Ролінса. Ну от вибив він все-таки в аут. Ну, принаймні по цих вже зіграних хвилинах у першому таймі, у своєму дебютному матчі, попри те, що вдалося якраз саме от розвернувшись так достатньо технічно і швидкісно втікти Войцеховському, коли він видавав передачу на Кожушка, коли рахунок на 27-й хвилині став 1-0. Але в цілому якраз саме Хамільтон Ролінс достатньо так активно грає цей поєдинок, намагається діяти швидкісно, на випередження із нападниками.
Зміщується достатньо часто із центру захисту на фланг. Ну, власне, він універсальний, може зіграти і на фланзі захисту також. Універсальний фланговий захисник. І знову перехоплення. Ну, але тут пас в центр хороший був, вийшло ще прямо на Андрія Маслова. А от Маслов при передачі помилився, втім знову повертається м'яч до харків'ян. Ралюченко у центральному, центральній зоні. Ну, аут заробили харків'яни. Ємельянов дивиться, кому вкинуто. Немає можливості, немає ні вільних зон, немає ні простору для того, щоб якось свої атаки. Без м'яча грає харківська команда, і це, напевно, значно важче грати от якраз просто без м'яча. Знову перехоплення. Ємельянов проходить далі, Влад віддає на Чернікова. Черніков низом прострілює, і падіння у штрафному, тут нема порушення правил. На Давидова був цей простріл. Ну, Давидов, на капітана. Да, доволі таки досвідчений форвард, така досвідчений оборонець у металіста і досвідчений форвард, капітан команди, який встиг пограти на гарному рівні. В його послужному списку є і команди вищої ліги, прем'єр-ліги, мається на увазі це і Луцька Волинь, і Ужгородське Закарпаття. Свого часу він захищав кольори і харківського Геліоса, і ось сьогодні знову повернувся до металіста. Ну, така... Ні, не вдається Нерубенко по флангу пройти, але аут заробляє для своєї команди. До речі, Анатолій, от якраз я помітив таку паралель, що і у СК Дніпро 1, і у металіста 19-25, ну, здебільшого, хоча багато і саме і молодих гравців, але є й досвідчення. Але в цілому, якщо говорити про обидві команди, то у Дніпра здебільшого якраз саме от вихованці дніпропетровського футболу, а у харків'ян, от так, здебільшого якраз окрім молоді, і також досвідчені гравці, які є свого часу ще вихованцями харківського футболу. Так що свої вихованці грають, і досвідчені, і молоді в обох командах. Ну так, якщо так подивитися, ну дійсно, сьогодні на даний момент матчу на полі перебувають, ну за виключенням, якщо врахувати, що Сергій Кравченко, він вихованець донецького футболу, за плечима якого були і київське «Динамо», і полтавська «Ворскла» була, але він уже давно у Дніпрі давно вже став своїм, легенда. Не просто у нього складався турнірна доля, вірніше, професійна кар'єра, тому що Хуан де Рамос, наприклад, не бачив його у складі своєї команди. Він здебільшого перебував у запасі, ходив по різних орендах. Ну, треба віддати йому належне і подякувати за те, що він не поцурався і ось став таким одним із основних гравців, людей, навколо якого будується нова команда, спортивний клуб «Дніпро-1», і де він не тільки з капітанською пов'язкою, а справжній дядько на футбольному полі, який може і підтримати, і підказати, але якщо потрібно, то і спитати з більш молодших партнерів, які, звісно, з повагою ставляться до всіх його тих підказок і тих зауважень, які він робить на їхню адресу. Свого часу він також добре розуміє, що саме слово такого дядька потрібне молодим хлопцям. От, власне, поступово у нас уже до завершення першого тайму справа доходить, але за ці 38 хвилин можна вже так, якщо однією-двома фразами аналізувати, сказати, що дійсно беззаперечна поки що перевага, це варто визнати на боці команди СК Дніпро-1. Ця команда, яку ось побудовано на досвіді і на молодості будує Дмитро Михайленко, поки що повністю переграє команду Олександра Прозетка. От перехоплення відбувається в харків'ян центральній зоні. Черніков по флангу притримували його тут відверто. Ну, так, порушення правил. Ну, суддя поки що не наважується Бровченку дати попередження, хоча було зрив атаки був з боку правого оборонця Дніпра. Але поки що у нас одне попередження. Його отримав Ігор Когут. Також в центрі поля він жорстко, навіть не жорстко, а грубо зіграв проти свого опонента, і Євген Цибулько показав йому жовту картку. Ємельянов хотів Черніков кинути, але Ємельянову віддав право на вкидання аута. Тут довго думає, 45-й номер, ну от нарешті він таки вкидає. Краєв. Ні, не йде поки що. Грає не лише у команди, а й у її плеймейкера, який грає в центрі поля, Владислава Краєва.
Ну, от, до речі, Анатолій, що я хотів сказати. В принципі, та команда, достатньо молода, яка грала ще минулого сезону в українській прем'єр-лізі за команду Дніпро, ну, вона вже фактично на половину вже зовсім інший склад. Немає тих гравців, які так масово перейшли до Луганської Зорі. Я маю на увазі і Луніна, і Луньова, і Чеберка, і Кочергіна, і Сватка передусім. Але от нібито залишається ще в команді Вакулко, Довбик і Баланюк. Але їх немає. Що з ним, Анатолій? Ну, я знаю, наскільки мені відомо, Баланюк тренується індивідуально в Одесі, адже він з Одеси. І Вакулко, я знаю, один час він тренувався з командою U19, тому що Дмитро Михайленко поставив йому конкретне завдання. Якщо ти будеш залишатися у нас, то нам потрібно, чи ми розраховуємо на тебе, чи ні. А так, якщо я буду тебе награвати, а до тебе там надійде якась пропозиція, ніхто ж не заперечує, що кожний шукає щось собі за краще. Там. Але якщо гравця награють на якісь позиції, а потім він приходить і говорить, що в мене є пропозиція, я залишаю. Звісно, треба вдаватися вже до підбору інших виконавців. Ну, до речі, так було з Кожушком. Він також довго там, ну, ви знаєте, зараз не побоюсь цього слова сказати, якісь мутні агенти звідусілі. Хлопцям просто, молодим хлопцям, зовсім юним, яким по 19, по 20, 18 років, дурять голову. І вони самі не знають, там обіцяють якісь такі несусвітні там якісь порушення правил, арбітр фіксує з боку Войцеховського, хоча трибуни невдоволено свистять, нагадуючи про те арбітру, можливо, що саме він не правий у цій ситуації. А от якраз щойно перед цим кілька секунд тому показали ще на повторі режисер трансляції момент, коли захисник віддавав на голкіпера, і вже все-таки трішечки помітно було, що вийшов м'яч за межі поля, але арбітр на це також не зреагував. Тобто, ну, можна сказати, що принаймні, якщо і припускається ось цих дрібних помилок арбітра, то послідовний в обидва боки. Да, немає, можна говорити, що немає ніякої упередженості, принаймні, до якоїсь із команд. Ємельянов зумів віддати на Краєва. Краєв, хороший пас видає до штрафного майданчика, але тут головою спокійно грає Логінов. Ну, я скажу так, під завісу першого тайму якось харків'янам не тільки вдалося, скажімо так, гру пересунути подалі від своїх воріт, але й вони вже так більш-менш трохи вирівняли становище і стали намагатися вдаватися до загострень, якщо це можливо так назвати. Ну, але в цілому, якщо дійсно от за ці 42,5 хвилини говорити, за моментами, за ударами в площину воріт, які у нас були, ну, фактично без моментів. Ось цей момент, який виник, де дозволили захисники пройти по флангу Войцеховському, віддати пас на Кожушка, який забив. От і все. Фактично більше нічого захист не дозволив командам створити, і у нас без гострих моментів гра поки що проходить. Хоча от перевага, так, перевага із м'ячем територіальна і достатньо відчутна саме у команди СК Дніпро-1. От хороший довгий пас вперед, але не зумів тут все-таки дістати Войцеховський. Ну і Владислав Федак. Удар від воріт він виконує. Вибиває, до центра вибив, але вийшло так, що прямо атака з головою тут Ігор Когут зіграв. Перехоплення відбувається у білих. Ви знаєте, до сих пір уже перший тайм у нас до свого завершення підходить, але ніяк не можу звикнути, що в білій формі грає команда «Металіст» 19-25. Сніжко на лівий фланг. Тут непогано, на Біляєва. Біляєв знову на лівий фланг. І ось це може бути небезпечно. Ну і назад. Немає вільної зони перед штрафним майданчиком, кому віддати. І отака сама увійти у карну зону. Команда «Металіст» 19-25, тому аж назад на своїх центральних захисників. Змушені були флангові півзахисники віддати. Знову через центр і знову ще одна спроба. Чергова спроба провести свою позиційну атаку. Ну, принаймні, так, як здебільшого грає команда Дмитра Михайленка, так, от якраз СК Дніпро-1 і в першому таймі грає. Так, перехоплюючи, ну, щоправда, тут
перехоплень особливих немає на своїй половині поля, але через короткий середній пас намагається ось так поступово-поступово від зони захисту до півзахисту і нападу коротким середнім пасом пройти до штрафного майданчика. Ну от зараз по флангу проходить все-таки простріл. Ролінс вибиває на аут. Ну і вже останні секунди першого тайму спливають. Зараз ми побачимо, скільки арбітр четвертий з табличкою покаже і додасть головний. Четвертим резервним арбітром сьогодні, ще раз нагадаю, у нас працює жінка Людмила Тельбух. Це арбітр із Дніпра. От вона показує, що одну хвилину якраз головний арбітр компенсовує. Ну і є можливість зараз у першому таймі по правому флангу розгорнути свою атаку харків'янам. Романов на правий фланг навіть змістився. Тут не Рубенко шукає, але ні, віддає до штатного майданчика, але там нікого немає. Ні Давидова немає, ні Чернікова, який підключився зі свого лівого флангу. А прямо до рук голкіперовий м'яч. Летить ще одне перехоплення. Ралюченко віддає у центр. Можна зараз пробувати здалеку. Романов пробуває. Ну, принаймні для статистики це вже добрий удар здалеку Сергія Романова. Але без проблем Валерій Юрчук забрав м'яч до своїх рук. От була можливість, хоча можливо ще буде одна. Навіть можливість, як бачимо, є через фланг провести свою атаку у команди СК Дніпро-1. Кажушка. Тут одразу в оточенні трьох він перебуває, відбирають білі, але по флангу м'яч потрапляє Добровченка. Ну і в цей момент лунає свисток від Євгенія Цибулька. Рахунок у зустрічі у нас 1-0. Команда СК Дніпро мінімально поки що виграє за результатом після перших зіграних 45 хвилин у металіста 19-25 на 27-й хвилині. Це поки що єдиний м'яч забив після пасу Владислава Войцеховського Олег Кожушко, 87-й номер. Зараз 15-та хвилина перерва. Відчуваю, що буде гаряч, як принаймні у роздягальні команди металіст 19-25, так це точно, в Олександра Прозетка і в його хлопців. І через 15 хвилин ми з вами, друзі, на другий тайм повернемося. Перерва.
Друзі, у нас ще є кілька хвилин перерви у нашому поєдинку на Дніпро-арені. Після першого тайму 1-0. Це статистика. У нас, як бачимо, за кількістю ударів у площину воріт навіть металіст 19-25 переграє свого суперника 2-1. А от за рахунком 1-0. СК Дніпро-1 виграє. Хоча дійсно володіє перевагою і територіальною, в контролі м'яча, і, в принципі, по грі переграє поки що свого суперника команда Дмитра Михайленка. Але от створений був лише тільки один реальний момент. І цей єдиний реальний момент і призвів до взяття воріт на 27-й хвилині зустрічі після голу, який забив Олег Кожушко. Величезне полотнище СК Дніпро-1 розгорнуте от якраз за воротами, які першому таймі захищали харків'яни. Ну, от якраз момент ми бачимо, хто, можливо, пропустив перший тайм у нашій трансляції, як від Хамільтона Ролінса все ж таки зумів втікти Владислав Вайцеховський, прострелив і по центру поміж Маслова і Булочева, який змістився в центральну зону. Немає ніякого положення поза грою. Дозволили все-таки центральні захисники, які у першому таймі абсолютно нічого не дозволяли господарям, от якраз дозволили цей єдиний момент реалізувати. Ну от, власне, в принципі, і все, напевно, що ми можемо по першому таймові відзначити. Лише аж наприкінці першої половини зустрічі більш-менш почали вирівнювати харків'яни гру, перевели до центра поля, навіть провели кілька своїх позиційних атак, кілька ударів здалеку завдали, але результату поки що немає. Ну що ж, у нас ще кілька хвилин є до початку другого тайму. От якраз на табло ми бачимо Дніпро-Арена, рахунок 1-0 після першої половини зустрічі. Через кілька хвилин продовжимо. Ну і повертаються команди на футбольне поле. Зараз арбітр зустрічі Євгеній Цибулько дасть свисток про продовження цього поєдинку. Зібралися у центральному колі у білій формі гравці команди «Металіст» 19-25. Давайте пригадаємо склади команд. Ну, замін, я бачу, все-таки у нас поки що так і не відбувається. Гості грають 23-й номер у воротах Владислав Федак. В захисті діють справа Юрій Булочів, номер 34-й, зліва Владислав Ємельянов, 45-й. В центрі захисту 39-й Маслов, 6-й Хамільтон Ролінс. У центрі поля два опорні півзахисники Сергій Романов. От якраз наприкінці першого тайму він завдавав удару у площину воріт. Сильний, хороший удар, але прямо до рук голкіперу м'яч полетів. У Романова номер 20-й, у Ралюченка 32-й. У центрі перед ними грає Владислав Краєв, номер 8-й. На флангах Дмитро Нерубенко, 79-й, праворуч. Володимир Черніков, 21-й, ліворуч. І на вістрі атаки капітан команди Сергій Давидов, номер 9-й. На заміну, хто може вийти у команди Олександра Призетка? Це, окрім голкіпера Максима Тельнова, польові футболісти Михайло Стороженко, Ярослав Дегтяренко, Владислав Сидоренко, Олександр Пивоваров, Олександр Процевський і Денис Скотаренко. Ну і пригадаємо також склад команди СК Дніпро. У воротах стоїть Валерій Юрчук, номер 33-й. Польові футболісти Сергій Кравченко діє в центрі поля, Володимир Польовий діє зліва в захисті, Юрій Бровченко, номер 10-й, діє справа. 15-й Сергій Логінов у центрі захисту грає, 18-й Олександр Сніжко. А от і момент. На початку другого тайму момент вже на 46-й хвилині зустрічі був у господарів. Була можливість зараз, але вище воріт вдарив Владислав Вайцеховський.
І удар видворіт буде. Ну і ще раз нагадаю, 25-й Ігор Когут, 87-й Олег Кожушко, якраз автор забитого м'яча, Максим Лаперенок, 71-й. Ще раз дивимося, от якраз на груди прийняв, в оточенні двох захисників перебував. Миттєве рішення прийняв, вдарив по воротах, але вище воріт м'яч пролітає. Вайцаховський 7-й, Олександр Біляєв 99-й. Ось такий склад у СК Дніпро-1. Змін, як бачимо, не відбулося в запасі. Хто може ще вийти у господарів? Окрім голкіпера Ігоря Варцаби, це польові гравці Олександр Сафронов, Тимофій Сухар, Ярослав Поплавка, Каміль Хучбаров, Юрій Захарків і Владислав Супряга. Якими передусім будуть зміни у грі команди «Металіст» 19-25 після перерви? Це, напевно, найбільше цікавить харківських уболівальників, які дивляться нашу трансляцію у прямому ефірі на каналі у Ютубі команди «Металіст» 19-25. Ну, угледів тут арбітр порушення правил дрібне і зафіксував він фол у атаці господарів. Навіть Андрій Маслов залишив м'яч, тому штрафний буде виконувати голкіпер. Владислав Федак по флангу. Віддавав він тут по флангу, головою зіграв польовий. І саме від польового м'яч виходить за межі поля. Нерубенко вкидає на Давидова. Давидов дістав м'яч, але не зумів прострілити. Перехоплення відбувається у господарів. І вони намагаються вийти швидко із оборони у атаку. У центрі Сніжко віддав на правий фланг. Ну і тут, ви знаєте, Бровченко змушений відпасувати все-таки назад, побачив, що немає вільної зони на половині поля свого суперника. Хороший пас. На Кожушка, а тут уже Кожушка на Вайцеховського віддавав. Захлинулася атака, але не вдалося при перехопленні через фланг вийти у свою позиційну атаку білим. Ну от поки що такий у нас початок цієї зустрічі. Другого тайму я маю на увазі за ці зіграні 3 хвилини. Ні, нема порушення правил. Бровченко на фланзі віддавав передачу, але перехоплення відбувається у харків'ян. На правий фланг пас, Буличев підключається. Проходить Буличев, робить простріл. Ну і тут на місці центральні захисники. Нерубенко головою. Тут виграв все-таки повітря Дмитро Нерубенко. Хамільтон Ролінс. Ну і тут Кравченко. Знову на Ролінса. Романов. Ні, не вдається тут зачепитися за м'яч і до штрафного майданчика навіть підступитися харків'янам. І знову арбітр свистить, але штрафний він призначає на половині поля команди СК Дніпро-1 на користь команди Олександра Призетка. Ну, я бачу, що у господарів готується заміна під третім номером. Олександр Сафронов – це центральний оборонець. Дійсно, він міняє по позиції. 15-й номер Сергій Логінов залишає поле. Можливо, Сергій ще протягом першої половини зустрічі був у двох таких ситуаціях, де йому діставалося. І, можливо, відчув себе не зовсім здоровим і, можливо, попрохав про заміну. Стільки 4 хвилини зіграно у другій половині зустрічі і Дмитро Михайленко вирішив провести оцю заміну. Порушення правил було з боку слобожанців, тут обабіч центральної лінії поля. Проти Олега Кожушко грубо зіграв оборонець і суддя призначив вільний удар. Ну, наразі будуть у парі тепер діяти Лопарьонок і Олександр Сафронов. Олександр Сафронов прийшов до Дніпра із запорізького «Металурга», хлопчина, якому лише всього 19 років. Зрештою, як і переважна більшість сьогодні гравців по обидва боки барикад, це хлопці, яким в середньому десь по 20 років, хоча, звісно, є і ветеран, як, наприклад, ось Сергій Кравченко наразі з м'ячем.
той же Давидов, капітан команди у харків'ян, Олександр Володимир Польовий, лівий оборонець. Ну, до речі, на одному із спортивних футбольних сайтів була зроблена статистика середній вік гравців команд другої ліги. То за середнім віком і СК Дніпро-1, і Металіст 19-25 – 23 роки середній вік. Ну, в принципі, от якраз за середнім віком рівні команди. Ну, так, да, якщо говорити те, що я говорив, що ну, середній вік, мабуть, десь затягують той же Сергій Кравченко, якому 33-й рік, і Володимир Польовий, якому також за 30. Ну, той же Чебирячко Євген, якого сьогодні взагалі навіть у запасі немає. Ну, відчутно вони істотно впливають на саме цей показник середнього віку. До речі, яка ситуація із Євгеном Чебирячком? Він травмований? Ні, я не знаю, що він... Його в матчі із Буковиною також не було? Тобто не ну, факт, що він, можливо, ще буде в команді, так? Ні, ні, він в команді є, він, наскільки я знаю, він підписав контракт із спортивним клубом Дніпро-1, але я так розумію, що на сьогоднішній день Дмитро Михайленко віддає перевагу саме Сергію Логінову і Лаперенку. Да. Ну і навіть сьогодні Сафронов, який практично не має досвіду ігор на такому рівні, в основному він грав за команду Ю-19, трохи він пограв за молодіжний склад, і ось відразу у бій так з перших хвилин другого тайму замінив Сергія Логінова. Передача вперед знову з м'ячем Біляєв. Біляєв грає ліворуч на Польового. Польовий далі туди, вільніше зараз з м'ячем Біляєв. То був Сніжко 19-99 номер, ну порушує правила. Ну, другий тайм спокійніше розпочався, аніж перший, адже на початку першого тайму одразу ж заявили про свої господарські права, так би мовити, команда СК Дніпро-1, і зі стартових хвилин міцно заволоділи ініціативою, хоча і без моментів у нас гра проходить, але от, ну, от принаймні по другому таймі ми поки що бачимо, що так більш-менш вирівнялася гра, так, можливо, десь трошки більше із м'ячем якраз саме господаря. Але, як і раніше, у нас до небезпечних моментів справа не доходить. Перехоплення у білих. Тут Давидов, подивіться, як відтягнувся аж в середню лінію, в опорну зону. І він виграв якраз м'яч для своєї команди. Нема порушення правил. Арбітр показує, що проти Нерубенка не було фолу. Тому буде просто вкидання із-за бокової лінії для команди Дмитра Михайленка. Ну і Польовий думає, кому вкинути. Вкидає на Кравченка. І знову в трибуни скандують «Дніпро, Дніпро!». Ну і вже вище, принаймні, подивіться, навіть намагається просингувати на чужій половині поля свого суперника. Команда «Металіст» 19-25 вище виходять із середньої лінії, вище зустрічають свого суперника. Якщо говорити про ось ті майже 10 хвилин зіграні, які зіграні у другому таймі, то гра суттєво вирівнялася, ну і зразу кидається у вічі, що десь так темп гри трішечки сповільнився у порівнянні з першою половиною зустрічі. Команди діють вже на менших так швидкостях. Не видно тієї агресії, що була притаманна господарям, особливо у середині першого тайму, хоча вони якби контролюють ситуацію, тримають м'яч, знову влаштовують такі довгі перепасовки з переводами м'яча з флангу на фланг. Ось Польовий вперед, ну безадресна передача, піднімає руку Владислав Войцеховський, але до нього, вірніше Олег Кожушко, але до нього м'яч не дійшов. Ну, ви знаєте, після матчі прес-конференції після поєдинку тижневої давнини. Тут, коли Дніпро здолав 5-0 з рахунком, здолав Буковину Чернівці у матчі першого попереднього етапу Кубка України, на післяматчевій прес-конференції Дмитру Михайленку задали питання про те, що команда доволі несподівано перейшла на гру у два форварди. В тому матчі грали Владислав Войцеховський і
Владислав Супряга. Сьогодні Супряга залишився у запасі, натомість вийшов Олег Кожушко зі стартових хвилин. Ну, Дмитро Михайленко подібне мотивував тим, що потрібно буде діяти агресивно в атаці, тому що сезон буде виснажливим для його команди, і саме агресивна гра із двома форвардами дасть можливість отримати бажаний результат, а це вихід до першої ліги. А от хороший зараз був момент, на випередження намагався зіграти Андрій Ралюченко, і вдалося йому це зробити, але все-таки далеко відпустив від своєї ноги перехоплений м'яч, і тому і не вдалося при перехопленні розвинути свою атаку. На правий фланг тут пас атакує СК Дніпро-1. Бровченко робить простріл, і воротар рятує, переводить Федак на кутовий. Да, гарний епізод був, такий віялом розіграли атаку господарів з переводом м'яча на правий фланг, звідки Бровченко виконав подачу десь в районі 11-метрової позначки, і Кожушко маківкою підрізав м'яч у дальній кут, і голкіпер Харків'ян такому карковому стрибку перевів м'яч на кутовий. Вибиває масло головою. І тут є можливість, але ні, арбітр показує, що порушення правил з боку Чернікова було. А хоча міг би, от якби не цей свисток арбітра, і втекти по флангу зараз Черніков. Мені здається, дійсно порушення було. Так на швидкості там трохи підштовхав спину. Ось цей епізод ми бачимо. Лівою рукою встиг голкіпер зреагувати на таке підрізання з боку Кожушка. Штрафний будуть виконувати господарі. Ну, до речі, про те, що ми з тобою говорили, наскільки мені повідомили, на сьогоднішньому матчі присутні 3045 вболівальників. Це на 1000 більше, ніж було у попередньому матчі з Буковиною. І це десь був середній показник. І ось непогано, непогано була виконана подача зі штрафного, але обидва форварди Дніпра до цього м'яча не дотягнули. Ну, я противагу скажу, що в чемпіонаті серед аматорів, коли Металіст в минулому сезоні виступав, Металіст 19-25 новостворений, то на домашніх матчах було і по 8, і по 9. От рекорд на Солі Плюс у дербі Слобожанщини, Солі Плюс, 10 тисяч вболівальників прийшло на ОСК Металіст. Ну так, да, ти знаєш, хворобливо дається нашому місту от перехід із того, що багато суперечок і на різних соціальних мережах, і так, ну, багато хто не згоден з тим, що у команді, тобто у місті з'явилася команда «Спортивний клуб Дніпро-1», а футбольний клуб справжній, скажімо так, Дніпро, залишилися хлопці, скажімо так, Ю-19 команда разом з тренерським штабом трансформувалася туди. Ось непоганий момент був у харків'ян після пасу з лівого флангу. Головою бив. Нерубенко пробував, намагався принаймні завдати цього удару. Заміна, я бачу, відбудеться зараз перед виконанням кутового під 89-м номером. Якраз саме Супряга вийде, але ні, все-таки кутовий. Ми подивимося, кулаком дістає м'яч голкіпер після розіграшу цього стандарту, але з м'ячем залишаються білі. І на правому фланзі тут сам Ралюченко робить навіс. Ралюченко знову головою, захисники вибивають. Крає у штрафному майданчику Владислав. Під удар віддає, і це удар поворота Хамільтона Ролінса був неточний. Ну да, це, як мені здається, така сама масована атака була харків'ян взагалі у цьому матчі. Ось вони і спочатку було з повітря загроза, коли м'яч вийшов на кутовий, і зараз таку осаду утворили гості обабіч володінь Юрчука. Ну, а ти говорив якраз про те, що сьогодні у старті вийшов Олег Кожушко, на відміну від Супряги, який поєдинок із Буковиною грав. Супряга готується вже вийти на заміну, а Кожушко то гарно в гру війшов і забив, і міг, до речі, головою до другому таймі також забивати. Принаймні, от в цей матч він із Металістом 19-25 добре увійшов. Да, ну, ще раз повторюся до того, що все-таки, знаєш, для кожного з цих хлопців рік проведений в ранзі команди прем'єр-ліги не пройшов дарма, і вони все-таки за рік встигли, скажімо так, відчути на собі, що таке елітний. Польовий прострілював. В один дотик він лівою ногою прямо воротарський зробив цей пас, і там було забігання одразу двох футболістів.
Ну, я бачу, прохає про заміну, здається, Кожушко. Щось показує Дмитру Михайленко. Ми дивимося, четвертий арбітр. Ні, міняють Войцеховського, Владислава Войцеховського. Будемо мати тандем форвардів Супряга і Олег Кожушко. Ну, Олег Кожушко, здається, не повертається він таки на поле, а суддя показує, що потрібно Войцеховському залишати межі поля. От нарешті відбувається заміна. Жовту картку арбітер показав, до речі, якраз саме Кожушко. Довго тут стояв біля кромки поля Владислав Супряга. І от нарешті навіть двічі чи тричі м'яч виходив за межі поля. І кутовий був, і удар від воріт, але арбітр не давав вказівки, що можна проводити заміну. От нарешті вона все-таки відбулася. Через право Фан намагається свою позиційну атаку розгорнути дніпряни. Перехоплення відбувається у центральній зоні. І пас хороший на лівий фланг. Тут Давидов вже змістився на позицію лівого півзахисника. Проходить далі. Капітан робить навісну передачу. Давидов на правому фланзі. Передає м'яч через голови на правому фланзі. А підхоплює його Сергій Романов. І Романов робить навісну передачу. Кулаком дістає голкіпер. І це удар здалеку з льоту, але не виходить у Ралюченка. Ну, принаймні, в порівнянні з тим, що ми бачили у першому таймі, зараз більш так агресивніше і активніше діє у атаці команда Олександра Призетка. Схоже, що ось відбулася нарешті ця адаптація. Ну, принаймні, у другому таймі ми бачимо от саме таку гру у виконанні команди «Металіст 19-25». І знову вони із м'ячем. Пас на лівий фланг. Ємельянов підключається. Далі зміщується фланг. Навіть тут виходить не те, що він зміщується, а його витискає Ігор Когут на фланг. А от, принаймні, заробляють харків'яни, ну, невдало тут вкидання відбулося. Ну, і бачу, що нарешті перша заміна готується у команди Призетка. Ярослав Дегтяренко, центральний півзахисник, вийде зараз, а замість кого? Замість, ось так, навіть замість Чернікова. Подивимося, хто саме діятиме на позиції флангового півзахисника. І у матчі з Тернопільською Нивою також Чернікова по ходу другого тайма змінив Призетко. Ну, і в матчі з Тернопільською Нивою так достатньо непогано себе проявив. І навіть можливість у нього була дуже хороша і міг забивати Черніков. Ну, от в цьому матчі із СК Дніпро-1 у нього можливості не було. Ну, принаймні намагався він бути активним на своєму фланзі. Ну і Дігтаренко зараз вийшов. Подивимося, хто саме буде діяти на позиції флангового півзахисника. Давидов, бачу, що залишився на вістрі. На нього якраз адресовується передача у штрафний майданчик. Віддає Давидов на Нерубенка. Можна навіть тут бити по воротах. Рикошет, але м'яч з рикошетом від Сергія Кравченка, капітана, і потрапляє прямо до рук голкіперові Ларі Юрчику. От вона ще одна нагода у харків'ян. Ну, можливо, от якби не той рикошет, то і вдалося б нормально поцілити Владиславу Краєву у штрафному. І ще одне перехоплення. Подивіться, як зараз більш так натхненніше почав у другому таймі діяти харківський клуб. Давидов нарешті активізувався. Достатньо часто він на фланги зміщується. І перехоплення відбувається у господарів. Кравченко. Неточний пас Кравченка. Дегтяренко. Ну, Дегтяренко, як бачимо, на позиції в центрі півзахисту грає в опорній зоні з Ралюченком, а на позицію флангового півзахисника пішов Сергій Романов. Це достатньо дивно, адже Романов діє на позиції зазвичай. От небезпечно зараз може бути. І це удар по воротах. Низом хороший удар. Ну, я не погоджуся з тобою сказати, що був гарний удар, тому що з такої позиції можна було і забивати, а низом пробив і прямо, скажімо так, голкіпера. Юрчук навіть кроку не потрібно було робити десь. Ну, щоб, дивимося щоб якраз на повторі. На Краєва пас, Краєв, ну, прямо в голкіпера. Скажімо так, ну, віддамо належне, можливо, він вибрав гарну позицію, а ми тут, хоча я ж кажу, що можна було б якось і діяти хитріше пробити. Але треба віддати належне гостям. Вони активізувалися в другому таймі, і ось ми бачимо чергову атаку, і вже господарі більше думають про захист власних воріт, особливо
в останні там хвилин 10 так уже відчутно стає перевага територіальна, ігрова харків'ян, і вже Дніпро змушений діяти на контратаках. Ну, не знаю, пов'язане це з заміною центрального оборонця Логінова, хоча саме десь господарі втрачають у середній лінії поля. Можливо, втомився Сергій Кравченко, можливо, немає тієї відчутної допомоги з боку ж молодого Когута. І ось так Деляєв. І знову, ви бачите, все, на що здатні господарі, це дойти в кращому разі до центрального кола. А тим часом металіст атакує, ось знову така перспективна гарна атака. І поки що не можна говорити, що Дніпро один панічно відбивається, але ось потужний ударик поруч з боковою стійкою м'яч пролітає. Ну, принаймні, вже за моментами, і ми статистику в перерві бачили по першому таймові, і от зараз уже ми бачимо, що по моментах дійсно команда «Металіст» 19-25 переграє свого суперника, але рахунок до сих пір так і не змінний. 1-0, причому у другому таймі та найкраща нагода, до речі, була, коли міг знову забивати Кажушко. От поки що це і всі моменти, які були у господарів. Ну, дивлюся, Дмитро Михайленко готує чергову заміну, і Ярослав Поплавка. А він прийшов у літнє міжсезоння до Дніпра, прийшов він із Нікополя, і саме він готується, це фланговий півоборонець, і саме він готується вийти на поле. Біляєв ось так розібрався з двома захисниками і загальмував, і втрачено таку непогану контратаку. Ось пас в нікуди, вірніше, пас прямо в руки голкіперу Металіста. Ну, вирішив, хотів з рук ногою вибити Владислав Федак, але на фланг вкинув Ємельянов. Ну, Давидов трошечки відтягнувся із зони нападу у середню лінію, шукаючи ось саме зв'язок зі своїми партнерами. Ну, от нарешті відбувається заміна. А так, під 19-м номером на футбольне поле виходить Ярослав Поплавка. І все-таки змінює він 87-го номера Олега Кожушка, автора забитого м'яча. Просив він ще раніше заміну, і от нарешті його Дмитро Михайленко все-таки змінює. Можливо, хоча ми бачимо, що нібито не накульгує, але принаймні ми бачили, що він просив заміну, і можливо, деякі певне все-таки пошкодження все-таки є у Олега Кожушка. Нагадаю, що із нового сезону за регламентом і у другій лізі, і у першій лізі тепер тренери можуть робити до 5 замін включно. У прем'єр-лізі так і залишається 3 заміни максимум, а от у перших, других лігах тепер із нового сезону можна робити 5 замін кожній із команд. На сьогоднішній матчі присутні 3045 вболівальників. Хороший пас! Небезпечно! У штрафному майданчику падіння. Арбітр показує тут, напевно, жовту картку за симуляцію. Так. Він уже одразу ж побачив цю ситуацію. І жовту картку зараз за симуляцію він покаже Супрязі. 89-й номер Владислав Супряга отримує попередження. Ну, вболівальникам не подобається, але навіть і без повтору помітно було, що сам падав в оточенні захисників. Так перебував, але без допомоги захисників. Команда «Металіст» 19-25 Супряга був, тому арбітр показав жовту картку за симуляцію 89-му номерові. Ну і бачу, що Скотаренка готує випустити на поле Олександр Презетко. 3 заміни вже використав у цьому матчі. Ну, давайте якраз на повторі побачимо. Ось до цей момент, де без допомоги Буличева, який поруч стояв, і Маслов там так поруч був. Два захисники були у тій ситуації поруч із Супрягою, але сам без допомоги оборонців падав 89-й номер. 99-й Олександр Біляєв за те, що... Чи Супряга? Супряга був. Супряга. А мені здалося, що Біляєв. Ну, Металіст готує чергову заміну. Обидва наставники на ногах, кожен у своїй зоні знаходиться. І 91-й номер готується вийти на поле. Це Денис Скотаренко. А міняє він
79-го номера Дмитра Нерубенка. Ну і заміна тактично зараз на полі відбудеться, тому що Скотаренко піде на вістрі атаки, а на позицію правого півзахисника, де діяв Нерубенка, зараз однозначно опуститься Сергій Давидов. Капітан може зіграти не лише на вістрі, а й на позиції на фланзі. Надістав м'яч якраз високий на зріст Скотаренко головою, тут на фланзі Біляєв віддавав передачу на Супрягу і випускає Булочев за межі поля м'яч, буде аут для дніпрян. Володимир Польовий буде вводити м'яч у гру, один з ветеранів Дніпра, вихованець запорізького футболу. Свого часу його до Дніпра запросив тодішній наставник Мирон Маркевич. За часів Мирона Маркевича, коли він був головним тренером збірної України, Володимир Польовий також викликався під її прапори. Потім в нього була оренда у Луцькій Волині. І згодом, здається, рік тому назад він повернувся у Дніпро. І на сьогодні один із провідних футболістів за рахунок досвіду, ну і, звісно, за рахунок свого відношення до справи, уособлює міць оборонних редутів Дніпра, один на сьогоднішній день. Ну що ж, продовжує в другому таймі. Достатньо високо діяти команда «Метеліс» 19-25. І навіть на половині поля суперника намагається йти у активний відбір. Витискає СК «Дніпро-1» на свою половину поля. І вже ми це не вперше бачимо у другому таймі. Ну, але результат не змінить до сих пір. Уже 73-я хвилина в нашому матчі і до сих пір 1-0. Багато зараз позиційної боротьби і в основному здебільшого така сама у центрі м'яч. Хороший пас на правий фланг. Бровченко. Те, що я говорив в тому епізоді, коли отримав жовту картку Кожушко, він, мабуть, зазнав і ушкодження, і ось попередження вже для гравця «Металіста» на 1925. Грубо він атакував у центрі поля Ігоря Когута, і арбітр прохає вийти на поле, надати допомогу лікарям. От на повторі бачимо, як Дігтяренко пішов не в м'яч, а в ногу. Ну, однозначно, от поки у нас зупинка у грі, але однозначно вже можна говорити, що сезон у другій лізі, сезон 2017-18, буде цікавий. І не лише через протистояння харків'яни з дніпрянами ось у цьому їхньому, можна навіть сказати, дербі, і в цьому ворожому, я б сказав, так дербі. Завжди між ними дуже цікаве протистояння. І інші команди достатньо хорошого рівня. І багато навіть тих команд, які свого часу ще декілька років тому виступали в прем'єр-лізі. І той же там і Запорізький Металург, і Сімферопольська Таврія. Так що друга ліга в цьому сезоні буде дійсно дуже цікавою. Ну, як на мене, доволі таки гарний склад учасників і в групі А, який особлює собою Захід і центральну частину нашої країни. Також багато команд, це і Прикарпаття, Івано-Франківське, і Рух Винники, це і та ж Буковина, Чернівці, не мовила свого останнього слова. Ну, проводиться чергова заміна в складі Дніпра-1, 17-й номер Каміль Хучбаров. Це фланговий хавбек, і мінятиме він Владислава Сніжка. Олександра Сніжка, даруйте. Ну, це вже четверта заміна, до речі, у СК Дніпро-1. Під оплески уболівальників Сніжко йде з поля. Хучбаров діє на позиції на фланзі. Подивимося, де він саме зараз якраз розташується. От виключено, що й буде діяти він на позиції флангового півзахисника. Дегтяренко віддав на фланг. Непогано тут комбінують і пропасовуються вже на чужій половині поля харків'яни. Але не вдалося Краєву на Дегтяренко нормальний пас. Видати, знову перехоплення у білих. Давидов по флангу проходить. Давидов! І в руку м'яч, здається, влучає, але вона була притиснута до корпуса, тому арбітр не фіксує порушення правил. Ралюченко
навішував Ралюченко до штрафного. І це може бути небезпечний контрвипад у господарів. Порушення правил. Показує ще Дехтяренко, що м'яч грав. До речі, в нього то жовта картка. А, це, вибачте, це Ралюченко. Так, Дехтяренко жовта картка є, але це Ралюченко був. Ось тут він все-таки зробив підніжку. І на газоні опинився Ярослав Поплавка. Не показав ніякого попередження за зрив цієї атаки Ралюченкові. Арбітр штрафний розіграли. 15 хвилин основного часу ще є. Перед усім у гостей для того, щоб спробувати рахунок зрівняти. У цьому достатньо важкому, особливо по першому таймові. Ну от по другому таймові якось так і не скаже, що тяжко матч цей проходить. Так, поки що не вдається забити гостям, але у другому таймі вони вже переграють свого суперника. Принаймні по тих моментах, вже створених і організованих командою Олександра Презетка, вони свого суперника вже переграють. Чи то, можливо, дійсно з якоюсь такою невпевненістю і з нерішучістю вийшли, десь, можливо, десь і боючись свого суперника. Але у першому таймі це дуже було помітно. А в другому також розслабилися, особливо після перерви. Вийшов м'яч за межі поля. Так, буде удар від воріт. І ще одна заміна готується у білих. Пивоваров вийде у центр поля, а замість кого вийде Олександр Пивоваров? Це... Третя заміна у Презетка замість Краєва. Ну, не найкраще все ж таки свій матч провів Владислав Краєв у чемпіонаті серед аматорів, коли він грав і в першому колі, і у другому вже після перерви. У нього значно кращі поєдинки були, але ніж сьогоднішні. Так, були ось ці спалахи, були епізоди, коли він себе проявляв і віддавав хороші гострі паси, як він вміє це робити. І навіть сам шукав вільні позиції для удару. Була в нього можливість у штрафному майданчику завдати удару, але від рикошету захисника м'яч до голкіпера до рук потрапив. Ну от, власне, напевно, і все, чим відзначився у цій зустрічі Владислав Краєв. Вкинули із-за бокової лінії харків'яни за принципом фейрплей. Віддав м'яч Булачів. Оплески від уболівальників він заслужив. Ну і тут уже на правий фланг переадресовується передача. Що кого зробить? Хотів робити пас, але там, здається, зачепив на фланзі м'яч гравця у білій формі і потрапив до рук Владислава Федака. А час спливає. Дійсно, час спливає і рахунок до сих пір так у нас залишається незмінним. 1-0. І от якраз після тієї достатньо агресивного початку другого тайму, в першій половині другого тайму, коли достатньо велику кількість моментів мали харків'яни. У другому таймі гра якось так у нас здебільшого вирівнялася, триває тепер здебільшого у центрі поля і без моментів фактично. Ну те, що я говорив, господарі... Те, що я говорив, господарі перейшли на гру в одного нападника під 89-м номером. Владислав Супряга під пильним оком знаходиться Хамільтона Ролінса. Він ось боротьба оба від центральної лінії поля, саме він виграв боротьбу і не дав, щоб шкіряний став надбанням Супряги. І таке мощний, потужний квінтет середньої лінії Дніпра-1, який має забезпечити їм панування у центральній частині поля. Адже про те, що говорив мій колега, саме там огріхи були у господарів, які змушені були поступитися ігровою територіальною перевагою, ініціативою агресивним гостям. Хоча наразі десь в останні хвилин 5 десь гра практично вирівнялася. За ауту будуть вкидати господарі. Кравченко з м'ячем, дивиться, кому віддати. Грає собі назад на Сафронова. Польовий з м'ячем, польовий на Каміля Хучбарова, який щойно з'явився на полі. І Хучбаров втрачає м'яч. Так жорстко проти нього зіграв оборонець. І Хучбаров змушений був поступитися м'ячем йому у боротьбі. Знову з м'ячем польовий, перед на, ну, бачите, як технічно, що значить майстер, практично не дивлячись, відпасував головою Кравченко на партнеру і партнера і організував ось таку стрімку атаку. Ну і знову Сергій Кравченко, бачите, так навіть десь по-господарськи спокійно,
Поки що він панує тут у центрі поля і підказує своїм партнерам, як потрібно діяти у ці проміжок цих заключних 10 хвилин. Поки що перевага його команди мінімальна 1-0. Ну і завершилася ось ця спроба атаки підступів до штрафного майданчика ударом здалеку польового неточним. Розіграли вже харків'яни. Дегтяренко у центральній зоні. Дегтяренко, подивіться, технічно прибрав свого опонента, зумів віддати пас на Ралюченка. Непогано тримають м'яч, принаймні так. Те, що ми бачили у першому таймі, в другому, це два фактично різні моториста 19-25 грають. Так, дійсно, разючою була перевага господарів саме в плані ігрової і територіальної переваги. Ми вже не раз наголошували на тому, що до якихось таких ось особливо небезпечних моментів справа не доходила, за виключенням, коли забивався гол. Але ось у другому таймі особливо був такий відрізок десь хвилини з 55-ї, мабуть, металіст був минут хвилин 15 наступних, чверть години був повноправним господарем становища. Ну, Дмитро Михайленко вчасно провів декілька замін, прибрав двох форвардів, випустив свіжого супрягу і зосередився на грі у насиченій центральній середній лінії поля задля того, щоб забезпечити там панування і не дати можливості харків'янам знову вдатися до агресії. Бровченко віддає м'яч прямо по центру і тут, мабуть, таки дається знаки втома. Непоганий епізод був у гравця металіста, але він, як говорять, на рівному місці втратив м'яч. Біляєв боровся, але програв цю боротьбу і... Кутовий. Арбітр показує, що кутовий. Так, хотів в оточенні двох одразу захисників пройти по флангу Сергій Давидов. І кутовий, принаймні, для своєї команди він заробляє. Хто буде виконувати стандарт? Романов. Ну, зазвичай він виконує кутові. 83-я хвилина у зустрічі. 1-0. Як раніше, СК Дніпро 1. У себе вдома у першому поєдинку у другій лізі сезону 2017-18 на домашній арені, на Дніпро-арені, поки що переграє команду «Металіст» 19-25. Романов робить навесну передачу, головою вибивають захисники, підбирає Ємельянов, лівою пробиває Ємельянов. Ну, я не бачу, потрапив м'яч. Олександр Призетко готує заміну. Це 11-й номер Михайло Стороженко. Готується увійти у гру. Ось супряга з м'ячем на Кучбарова. Дуже небезпечно було. Вибив Хамільтон Ролінс. Простріл був у воротарський, але там Хамільтон Ролінс був. І темношкірий захисник вибиває за межі поля. Да, от, вдалося господарям розігнати таку стрімку контратаку. І останнім на м'ячі був Кучбаров, який виконував небезпечний простріл від лівої лицевої лінії уздовж площини воріт, і оборонець першим опинився на м'ячі і не дав замкнути цей простріл. Польовий з м'ячем, до нього підходить сюди ближче Кучбаров, але польовий ну і Федак тут має швидше вкинути, але ні, немає кому. Ні. Побачивши, до речі, зупинка у грі, тут на газоні Ігор лежить Когут. Ігор Когут. Когут, а ми дивимося ще раз на повторі. Ось де цей був простріл. Так. Коли Хамільтон Ролінс вибив, ну, хто, можливо, не знає, то він не є легіонером, він українець. Він все життя тут прожив в Україні і якраз в Харкові постійно грав, у багатьох харківських командах, в чемпіонаті області, в чемпіонаті Слобожанщини. І от доріс до команди «Металіст» 19-25. От навіть із цього ракурсу ми з камери за воріт ми бачимо повтор того попереднього ігрового епізоду. Підіймається Когут, нібито нормально все, допомога лікарів йому тут, якщо і необхідна була, але невелика. І в нас уже 85-та хвилина. Заміна відбувається, вже четверта заміна відбувається у гостей. І виходить замість Давидова все ж таки. Ви знаєте, я думав, що випустить пару до Давидова, рятуючи цей поєдинок і в два форварди граючи Призетко. Але випускає Дегтяренка нападника замість форварда, який вже останні хвилини діяв на позиції флангового півзахисника. І де буде діяти Дегтяренко? Все-таки на позиції на фланзі, а сам Скотаренко залишиться. Чи, можливо, хтось на фланг перейде із півзахисників, або ж Буличеву буде відданий на відкуп повністю фланг?
Ну, принаймні, поки що бачимо, що на фланзі розташувався Стороженко. Дегтяренко. Назад на Булочева. Ну так, Дегтяренко, Стороженко розташувався на фланзі. Залишається на вістрі єдиний Скотаренко. От зараз він чіпляється за м'яч. Падає у штрафному. Ні, арбітр показує, що м'яч виходить за межі поля, якраз саме від 91-го номера. Харків'ян якось так увійшов у гру Денис Скотаренко і повністю розчинився. Він за цей час, що він перебуває на полі Дніпро-Арени, якось і без моментів, без м'яча, Денис Скотаренко невпевнено він себе почуває. Ну, принаймні зараз, поки що у матчах другої ліги, навіть поєдинку з Тернопільською Нивою. Якраз, до речі, і пенальтів після матчевої серії він не забив. Ну, можливо, його зріст і набуття впевненості вже відбуватиметься у другій лізі впродовж сезону. Все-таки зуміло зараз в центральній зоні віддати Скотаренко передачу на лівий фланг. Ну, це пас у центр, але ж куди? Прямо виходить, що в ноги дніпрянам. Кравченко, подивіться, який хороший пас віддає, але все-таки не точно на фланг. Воротар виходить і все-таки зумів на виході зіграти. Можливо, десь не зовсім впевнено Федак, але першим був на м'ячі і ногами вибив за межі штрафного майданчика. Не вдається перейти. Ну, фактично і центральну лінію не вдається перейти харків'янам. Кравченко, подивіться, знову, який він пас видає. Супряга на фланг. А ось це вже може бути небезпечно. М'який навіс у штрафнею тут головою. Далі вже вибиває Булочів. Ну, ще правда, не зумів віддати пас Булочів головою на партнера. Нема порушення правил. Так арбітр дає грати. Можна продовжувати, показує Хучбаров. І ось тут свистить уже рефері, показуючи, що проти Хучбарова було порушення правил. І ще один стандарт. І ще штрафний на 88-й хвилині. Право на це здобувають господарі. Цікавий матч. Хоча і не можна сказати, що він із великою кількістю небезпечних моментів проходить. Але все-таки, от, по-перше, додали у грі харків'яни. Ох, як класно розіграли. Ох, як небезпечно зараз. І ще один кутовий буде. І наприкінці зустрічі, в останні хвилин 5, можливо, навіть і 10, вже почали знову перехоплювати ініціативу, більше загроз створювати дніпряни, оскільки відкривають вільні зони, йдучи вперед, намагаючись зрівняти рахунок підопічні Прозетка, і тому і от відкриваються ці вільні зони, і з'являється простір на половині поля суперника. Розіграли кутовий. Ну, плюс ще є майстер цього пасу Сергій Кравченко у центрі поля у команди СК Дніпро-1. Ну, от, напевно, десь, можливо, у дніпрян є той футболіст, якого, можливо, він і має у команді Олександра Прозетка у центрі поля. Того, який би міг вести гру, бути впевненим, досвідченим ось розпасовщиком, міг би гарно бачити поле, віддати пас, грати впевнено. Блокування було? Ні, арбітр показує, що нема блокування. Швидко підвівся Кучбаров і намагається вийти із оборони зараз у атаку через фланг харків'яни. Аут заробляють, оплески від уболівальників. 89-та хвилина вже до завершення підходить. Ну, от де ж ці моменти, які можуть подарувати нагоду і шанс команді Прозетка врятувати цей поєдинок. І тепер уже ми бачимо, як достатньо високо на останніх хвилинах другого тайму зустрічає свого суперника команда господарів. І в останні хвилин 5-7 ми фактично не бачимо того, що ми бачили на початку другого тайму і в його середині. Маслов. Що Маслов робитиме? Ну, Маслов на фланг віддає. До Романова не дійшов м'яч. Головою тут відбулася скидка від Бровченка. Прямо до рук голкіперові. Спокійно Валерій Юрчук нікуди не поспішає. Навіть почекав, поки до нього підбежить Денис Котаренко, щоб зафіксувати м'яч у своїх руках. Остання хвилина основного часу. Ну, нехай ще арбітр додасть хвилини 3-4, можливо. Адже замін у нас відбулося цілих по 4 у кожній із команд. Так що 4 хвилини арбітр все-таки має компенсувати. Ралюченко. Він показав сам арбітру, що накладка була. Арбітр поруч стояв і так зафіксував він порушення правил. Ну, от зараз якраз ми побачимо, скільки арбітр компенсує. Навіть на 4, а 5 хвилин він компенсує у другому таймі цієї зустрічі. Є 5 хвилин
передусім у гостей для того, щоб спробувати врятувати цей поєдинок і звести матч до нічиєї. Пивоваров. Супрага підхоплює м'яч у центрі поля. І наодинці намагається втекти. І жовта картка. Жовта картка. Маслову. Андрію Маслову жовта. Андрій Маслов. Ну, дійсно, він змушений був порушити правила, тому що швидкісний супряга втікав на побачення з голкіпером. І він навмисне фолив. Ну, це із того розряду, коли фол був цілком виправданий. Ну, зіграв не грубо, але як досвідчений гравець заблокував з порушенням правил, але все-таки атаку зірвав. Біляєв з м'ячем. Трибуни вимагають штрафні. Невдоволено свистять. Ай-яй-яй, який момент зараз був. Це, напевно, найкращий момент у цій зустрічі у команди «Металіст» 19-25. Ми зараз подивимося, апелюють... В плані офсайду? Так, апелюють оборонці Дніпра до бокового арбітра. Ми зараз подивимося цей епізод. Ну, дійсно, було не було положення поза грою, але суддя дав грати і змушений був просто забивати цей м'яч. Ми вже бачимо завершення цієї атаки. Можливо, нам ще з офсайдної камери покажуть, але Дегтяренко, ну, от, якщо арбітр вже не зарахував взяття офсайд, але Дегтяренко мав забивати в цій ситуації. Він нібито все правильно робив. Побачив, що воротар виходить на виході, бив у кут, але трошечки м'яч розминувся низом зі стієчкою. Ось де ця передача адресована, але вже також момент пасу ми не побачили. На жаль, чи було положення поза грою, чи ні. Але такі моменти все-таки на останніх хвилинах вже в компенсований час Дегтяренко мав реалізовувати. Да, ну і ми бачимо засмученого Призетка. Да, дійсно. Хто його знає, можливо, вже таких моментів за ці 3 хвилини, що залишається компенсованого часу, вже в гостей не буде. Десь половину хвилини ще за нашим секундоміром на електронному табло із тих 5 компенсованих, що їх додав суддя зустрічі. Ось небезпечно Когут грав у центрі поля. Ну, ти бачиш, сили ще збереглися у харків'ян, і вони, Дігтяренко знову, немов спокутуючи власний попередній гріх, мчить вперед. Ну, кутовий буде. Кутовий. Так, арбітер показує, що все-таки кутовий. Небезпечно було зараз знову з лівого флангу. В останні хвилини вже в компенсованого часу знову ожили і зрозуміли, що потрібно рятувати цей матч харків'яни. І в момент у Дігтяренко, зараз навіть він сам через центр проходив, на фланг віддав опасно Романова. Простріл Романова, і все-таки від захисника м'яч виходить за межі поля. Кутовий, от він іще один шанс. Романов поспішає, 4-та компенсована хвилина розпочинається. Сергій Романов показує, що буде робити навісну передачу на ближню стійку. М'яч повертається до Романова. Ну, тепер уже навіс. І головою його. Удар не точний по воротах, все-таки удар від воріт. Показує, що м'яч потрібно вводити із... Боротарської площини. Юрчук не поспішає, так як, звісно, перевагу команди мінімальна. Він десь намагається десь трішечки підтягнути час, тому що кожна секунда на обліку. Тим паче, що у ці 5 хвилин харків'яни активізувалися, втрачати їм нічого. А Дмитро Михайленко готує тактичну заміну. Дивлюся, Тимофій Сухар під 44-м номером. Це також виграти якісь 30-20 секунд. Сафронов з м'ячем б'є вперед туди у напрямку. Ну і тут виграють ще дорогоцінні для господарів секунди. Ну і останню 5-ту заміну, випускаючи Тимофія Сухара, проводить Дмитро Михайленко. Замінює він Біляєва. Олександра Біляєва. Ну, Сухар фланговий оборонець. Я думаю, що вже він виходить чисто така тактична заміна. Десь зекономити 10-15, можливо, навіть 20 секунд. Дякують уболівальники Олександра Біляєва. 2000 року народження цей хлопчина. Всього лише 17 років йому. Ну, але тим не менше грає за збірну України U18. Так. Пригадую, навесні він грав із італійцями в товариському матчі у Києві на стадіоні «Динамо» і відіграв повний матч, справа в захисті.
супряга тут з м'ячем, його ровесник десь. Ось Веншпілі матч, якщо за шахову термінологію говорити, Веншпілі матч приріс новими барвами. Ні, немає тут ніякого порушення правил, але подивіться, як тут самовіддано б'ються на кожному клаптику футбольного поля зараз команди. Ну що, 5 хвилин основного компенсованого часу, доданого вийшло, до арбітру, да, вже вийшли. І, ну, напевно, все-таки ці, судячи з того, що заміна відбулася, вже в компенсований час, можливо, якісь секунд 30 арбітр ще й компенсує. Напевно, останній шанс, якщо він буде у команди «Металіст» 19-25. Так, не свистить арбітр. Проходить передача на фланг на Дегтяренка, але ні, відбуваються захисники. Не свистить арбітр. Дегтяренко знову у центральній зоні. Ярослав проходить, залишається м'ячем. Падіння, штрафний. Призначає рефері чи штрафний, вже 6-та плюс 6, 90 плюс 6. Ну це останній, напевно, точно шанс. Буде удар по воротах, однозначно. Тут, напевно, розігрувати не будуть харків'яни. Ну а Ярослав Дегтяренко, подивіться, як після того, як не зумів реалізувати на 90 плюс 2 хвилині той момент, і вихід фактично сам на сам з голкіпером, пробивши повз тієчку. А після цього він компенсований час двічі чи навіть тричі у центрі поля відбирав м'яч, самовіддано бився і технічно прибирав одного за іншим своїх опонентів. От зараз штрафний заробляє. Хвилюється Дмитро Михайленко, вийшов сюди в межах зони тренерської. Будують стінку господарі. Ну, штрафний, схоже, що буде виконувати Романов. Він стандарти виконує. Романов, це шанс, напевно, що дійсно останній шанс для команди Призетка. Трибуни невдоволено свистять. Можна, показує арбітр. Удар, рикошет і кутовий. І ще й кутовий буде. Не дає арбітр фінального свистка. Не подобається це, до речі, дніпровським оболівальникам, що арбітр вже більше ніж 6 компенсованих хвилин пройшло. Але нема з фінального свистка. Так, це варто визнати після штрафного, а ще й право на кутовий здобули харків'яни. І знову Романов пішов виконувати цей стандарт. Останній, напевно, що навіс уже тепер точно. Романов робить навісну передачу, удар Буличева і вище воріт, удар від воріт буде. Буличев прямував цей момент, лунає фінальний свисток від арбітра Євгенія Цибулька, який сповіщає, що з мінімальним рахунком 1-0 у цій, особливо по другому таймові, напруженій битві, справжній битві між харків'янами і дніпрянами, мінімальну перемогу здобуває команда ось цього тренера Дмитра Михайленка. 1-0 на 27-й хвилині. Олег Кожушко забив цей єдиний м'яч. Ну що ж, наш матч підходить до свого завершення, вірніше, час матчу уже вичерпано. Гравці харківського «Металіста» йдуть дякувати невелику купу своїх уболівальників. Туди направляється і голкіпер команди зараз на ваших екранах. Ну що ж, колись давно забуте непримиреме дербі сьогодні також мало місце тут у Дніпрі, але дві команди «Металістом» на 1925 і «Дніпро-1» уже в статусі колективів другої ліги провели, як на мене, непоганого рівня поєдинок з рівними можливостями для успіху. Але фортуна сьогодні була на боці господарів, які святкували звитягу з рахунком 1-0. Як кажуть, далі буде. Зараз команда «Металіст» 19-25 пішла до ось тих своїх нечисленних уболівальників, які все-таки пройшли на стадіон «Дніпро-Арена». Так, під оплески «Молодці-молодці» залишає футбольне поле команди СК «Дніпро-1». Зараз ми, до речі, зі спини бачили почесного президента дніпрян Юрія Березу. Він разом з болівальниками «Молодці-молодці» скандував. От якраз і харків'яни, болівальники дякують за цю достатньо хорошу гру, особливо у другому таймі своїй команді. Ну і, напевно, ми будемо завершувати трансляцію нашого поєдинку. Анатолій, я дякую тобі за ефір. Анатолій Шинкаренко сьогодні разом зі мною, Олександром Тингаєвим, коментував поєдинок цього матчу першого туру між СК «Дніпро-1» та «Металіст» 19-25. Ми вітаємо дніпрян із цією перемогою. Далі дійсно буде, адже сезон тривалий. Так, так, Сашко, ну я дякую тобі також за спільну роботу. Ради бачити тебе завжди в нашому місці. Я ще раз, сьогоднішня гра нам дала знову ж таки
можливість говорити про те, що все-таки наші дві стопові команди залишаються на сьогодні головними претендентами на підвищення в класі. Тому я як суперник, але вже по закінченні цієї зустрічі, я бажаю успіхів Харківському клубу, звісно, Дніпровському клубу, щоб ми вже як мінімум за 2 роки вже зустрічалися тут і на обласному спортивному комплексі «Металіст» у ранзі команд елітного вітчизняного дивізіону, як у старі добрі часи. Ну, принаймні, по цій грі ми побачили, що однозначно претендентами на вихід до першої ліги, напевно, КСК «Дніпро-1» та «Металіст 19-25» будуть. Друзі, ми дякуємо вам за увагу, вболівайте за український футбол. Ми бачимо статистику цього матчу підсумкову. За ударами площину воріт рівновага у нас все-таки 3-3. Дійсно, сьогодні ось так вийшло. За ударами загалом, от повз ворота навіть статистика в нас є, «Металіст 19-25» свого суперника переграв, але рахунок на табло 1-0 на користь команди Дмитра Михайленка. Вболівайте за український футбол. Ми вам дякуємо за увагу і до зустрічі у прямому ефірі. Дякуємо, до побачення.